Ефір «7-го» продовжує «Лайв-студія». Для вас працює Анна Полякова. І протягом наступної ефірної години будемо говорити про перше засідання, яке відбулося між президентом Володимиром Зеленським та новим складом Кабміну і правоохоронцями. Говорити на цю тему будемо з нашими гостями. Сьогодні це Вадим Оксюта, адвокат. Добре. Вітаю вас. Руслан Форостяк, екс-радник начальника ГУНП в Одеській області. Вітаю в нашій студії. Добрий вечір. А також Ярослав Католик, політолог. Вітаю. Вітаю. І задаємо питання нашим телеглядачам. Звучить наступним чином: чи підтримуєте курс роботи нового Кабміну? Він вже є досить зрозумілим після сьогоднішнього засідання. Так або ні? Безумовно, телефонуйте до нас у студію, ставте свої питання, діліться думками, а також пишіть на номер Viber, який ви бачите на екранах своїх телевізорів. І це ж питання я б хотіла задати нашим гостям з огляду на те, що ви, мабуть, знайомі так з тим, що про що сьогодні казали на засіданні, і для себе, можливо, виокремили якісь певні питання. Чи підтримуєте такий курс нашої нової влади? До мене, якщо питання, то сам темп, який задали, хід думок, там візію, мені подобається, але ще я не розумію, чому декілька міністерств ліквідували, там вже не буду в деталі. А так, той темп, який заданий на сьогодні, ті меседжі, які посилають, так, мені здається, все правильно. Ярослав. Я скажу так, що у нас не вперше для нас, для українців, чути такі переможні реляції влади, що буде все добре. Дай Бог, що було. Але є певні ризики, про які, як на мене, варто говорити. Зокрема, це ті методи роботи, які практикуються наразі чинним уже Кабміном. Я маю на увазі, що сьогодні засідання фактично пройшло в закритому режимі. І прем'єр-міністр новий, він заявив про те, що це стане вже звичайною практикою. Тому що начебто засідання уряду – це не місце для піару. Ось, тобто вони самі там будуть щось там вирішувати, а потім лише виходити до преси і розповідати, що вони, власне, там домовилися зробити. Як на мене, це не найкращий такий темп роботи, не найкращий метод роботи нового парламенту і нового Кабміну. Нам говорили, що буде нова якість політики, нам говорили про те, що люди мають все бачити, люди мають контролювати, всі ми тут наче президенти, а ми бачимо, що коли доходить до практики, то, на жаль, ці підходи не завжди виправдовуються. Дякую, Руслане. Ну, я хотів, користуючись нагодою, перше поздоровити всіх присутніх, також наших телеглядачів з днем народження нашого улюбленого міста. Це важлива дата, як на мене. А повертаючись до питань, які обговорюються, дійсно, сьогодні відбулося перше знакове засідання Кабміну, де був присутній президент, який, до речі, також взяв слово і висловив своє бачення по деяким ключовим моментам, що стосується діяльності правоохоронних органів. Ви знаєте, що він забажав отримати довідку в найближчий час, повну розгорнуту довідку від Міністерства внутрішніх справ, саме від Національної поліції стосовно справ по розслідуванню резонансних. Це пожежі в Вікторії таборі. Ми, до речі, прямо зараз можемо подивитися цей фрагмент для того, аби знати повну інформацію. Екологічні злочини. Я вимагаю доповісти від керівників ДБР, СБУ, Національної поліції щодо боротьби із бурштиновою мафією, незаконними вирубками лісів, грабіжницьким видобуванням корисних копалин, що належать усьому українському народові. Четвертий пріоритет – злочини проти неповнолітніх. Прошу доповісти щодо розслідування справи про вбивство хлопчика у Переяславі-Хмельницькому, а також щодо пожеж в Одесі, у дитячому таборі «Вікторія» та нещодавнього трагічного випадку у готелі «Токіо Стар». Чи можна назвати взагалі знаковим той факт, що президент, так би мовити, ще досі пам'ятає про ці випадки? Тому що в нас зазвичай відбувалося так. Щось траплялося, про це говорили, так, був певний резонанс, а потім про це забували. Я б не сказав, що ці справи, про які він говорить, їх хтось намагається забути чи десь затерти, вони досить пильно прикута увага і громадського суспільства до них, і журналістів. І зараз такий час, що затерти чи приховати, чи якимось належним чином відноситись до таких резонансних справ неможливо. Побачимо, але я б ще звернув увагу, що на цьому Кабміні розглядався ініціатива, до речі, вже нового, старого нового міністра Авакова Арсена Борисовича стосовно демонтажу та ліквідації управління захисту, департаменту управління захисту економіки, який входить до складу Міністерства внутрішніх справ. І за задумом цієї реформи також очікуються такі самі кроки від Фіскальної служби України та
Служби безпеки України і всі повноваження по розслідуванню, тут же ж мова йшла про економіку, в основному та корупцію, щоб всі ці злочини пов'язані, чи діяльність пов'язана з розслідуванням, чи аналізом економічних злочинів, чи маніпуляцій, чи махінацій, була передана в створеному, зараз створюється служба фінансового розслідування, яка буде входити до складу Мінфін, в якої Мінфін сам по собі це фіскальний орган, в нього нема, він не є суб'єктом. Ну, це цікаво взагалі, такий цікавий претендент. Вони, в них нема слідчих, ну і так далі. Тобто це буде досить суттєва реформа і значне звуження компетенції правоохоронців, які до цього, чесно кажучи, мені здається, і зловживали цими повноваженням, коли блокували чи господарську діяльність підприємств, чи вривались до приватного бізнесу, чи ще щось, і намагались там боротися з економічними, на їх думку, злочинами. От така цікава, такий цікавий напрямок. А взагалі, повертаючись до вашого питання, чи підтримує курс, курс-то я, можливо, підтримую, але, розумієте, тим курсом можна йти різними дорогами. І головне, щоб це було ефективно і не залишилось просто деклараціями, щоб це було реалізовано. І ще саме щодо часу виконання було зазначено в цілому, це срок, кінець 19-го, початок 20-го. Навіть є до кінця, до 1 жовтня, до кінця вересня, деякі моменти можуть бути, і вже ніби навіть з 1 вересня, хоча на дворі вже 2 вересня, ми переходимо на, закінчуємо з паперовим документооборотом, переходимо повністю на електронний. До 1 жовтня, не до 1 вересня. З 1 вересня. З 1 жовтня 2019 року оголосимо. Про це казав, власне, прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Одна з ключових, один з ключових меседжів – це дійсно повна електронізація, яка дозволить зробити переважну більшість процесів прозорими. Та правильно, ви не представляєте, скільки в державних органах паперів витрачається коштів на папери, на пересилку, на поштовий обіг і не все решта, і часу, і грошей. Він саме казав про ці кіпи документів, які, з якими він вже особисто навіть стикнувся, так? І він вважає, що це ненормально, коли в 21-му сторіччі такі процеси відбуваються саме так. Ви не погоджуєтесь? Я погоджуюсь, да, це ненормально, але питання в строках. Коли на це віддається місяць, а ми знаємо, що в багатьох установах є люди, які, для яких є проблема відсканувати документ, я вже не говорю за якісь більш такі предметні речі, то, як на мене, ініціатива за місяць це все зробити виглядає аж занадто фантастично. Добре, що воно вдасться зробити, але в мене є побоювання щодо того, що вони, по-перше, а, не встигнуть, по-друге, б, отримують спротив чиновників. Тому, як на мене, тут замість того, щоб займатися таким, як кажуть, шапкозакидательством, да, варто було все ж таки більш детально ґрунтовано цю ініціативу. Тобто це кадрова вже питання, воно в першу чергу стане на перепоні втілення цього проєкту. Ну, це лише один з елементів цієї проблеми. Матеріально технічне забезпечення має бути відповідно. Та все є, друзі. От не ставте ви проблем на рівному місці. Поставлена планка, все є, турнік, до якого треба тягнутися. Поставлено завдання, нехай тягнуться, не справляються на вітер. Потреба давати молодим дорогу. Це ми постійно так ніколи країну не перебудуємо. Будемо дивитися, а десь є в державних органах ті, хто не вміє користуватися комп'ютером. Що, смішно вже? Ну, нарешті... Доволі категоричну заяву зробив Олексій Гончарук стосовно цього і щодо кадрів. Власне, давайте послухаємо. Неефективних менеджерів державних або тих менеджерів, які були пов'язані з минулими політичними силами, групами впливу, які працювали на свої інтереси, ані державні, ми звільнимо. Дуже оперативно. Серед важливих термінових завдань на наступні пару тижнів – підготовка до візиту МВФ, підготовка до переговорів по транзиту газу, підготовка державного бюджету на наступний рік, підготовка реформи управління державними активами і великої приватизації, запуск інструментів стимулювання енергоефективності, бо йде зима, досі опалювати космос, ну, нам потрібно щось з цим зробити, менше витрачати, менше втрачати, власне, грошей на цьому. Подолання рейдерства. За наступний місяць, найближчий місяць, у нас є чудова, на мою думку, команда в Міністерстві юстиції, задача, історія з рейдерством, з цими махінаціями в реєстрах має піти в минуле назавжди. І це має бути зроблено терміново. До кінця місяця ми працюємо, як це передбачено законом, над програмою діяльності уряду, яку ми маємо презентувати парламенту. Там ми маємо детально дуже описати
з вимірюваністю, показниками, відповідальними, строками. Як саме ми збираємося досягати тих цілей, які я тільки що озвучив. Особливість цієї програми, ну, тобто, ця програма також збереже загальний курс на євроінтеграцію, євроатлантичну інтеграцію, але особливість цієї програми буде полягати в тому, що ми спробуємо її написати за допомогою IT-інструменту. Наша амбіція, щоб це була перша програма уряду українського, яка буде написана от не на папері, а за допомогою програми. Тобто є поставлені задачі, але як їх будуть виконувати, якими шляхами, ми побачимо лише за місяць. Я погоджуюсь з присутніми, що треба побажати тільки успіх. Це ті ініціативи і ті, скажімо так, напрямки, незважаючи на той темп чи ті терміни такі короткочасні, ми тільки можемо вітати. І зрозуміло, що якщо вони будуть реалізовані ефективно, то нам всім від цього буде тільки краще. І країна дійсно зміниться. Крім того, я б ще хотів зазначити, не піднімав питання, це досить серйозно. До кінця року ж також було заявлено про те, що буде ліквідовано мораторій на ринок землі, щоб Верховна Рада проголосує, і це суттєво змінить диспозицію і взагалі ситуацію в аграрному секторі з фермерством і так далі. Це буде революційне для країни, дійсно, початок революційного відліку саме в аграрній сфері. І взагалі в нас країна давно перетворилась на аграрну, і в основному райони, які бідували, вони зможуть по-другому, і ці об'єднані громади, які зараз вони об'єднуються, якщо це ще на фоні адмінреформи, це може бути дуже суттєво для зміни взагалі економічної ситуації України. Ну, таких планів революційних, їх дуже багато. Ну, щодо строків виникає більше питань, так? Як за такий короткий термін щось докорінно змінити? Хоча йдеться і про таку докорінну очистку найбільш корумпованих органів, але ми розуміємо, що для того, аби їх змінити, не потрібно очистку. Там говорилось змінити про оновлення кадрового складу для того, щоб обнулити ті можливі негативні моменти, чи там, де то застоялося, є ризики, чи люди, чи недовіра взагалі у суспільства до будь-яких таких інституцій, щоб їх обнулити для того, щоб прийшли нові люди, і почався відлік нового часу для них, і, відповідно, нова відповідальність. Цю вже відповідальність буде нести новий президент, новий уряд, новий кабінет міністрів. І за, як ми зберемося ці студії, може, за 3 місяці, і ми можемо тоді вже говорити про результати. Вже 1 січня маємо говорити за результати, виходячи з... Ну, це не обіцянки, це формулювання, так? Що ви маєте зробити певні кроки до певного часу. Ну, ми оцінки зможемо давати зараз, ми можемо тільки підтримувати ці ініціативи, цей напрямок. Оцінки ми давати не можемо, можемо тільки прогнозувати деякі речі, ну, на мою думку. Ну, власне, це розпорядження було, да? Тобто він звертався до конкретних чиновників, давав строк, фактично це було розпорядження. Були призначені відповідальні, так. Ні, ну, слід розуміти, що, ну, наприклад, ринок землі, він же не буде народжуватися зараз, реформа так звана, на пустому місці. Уже років 5 топчеться на тому місці, там, земельний банк, ТТ, вже є багато напрацювань, є багато бачень, тому треба запустити певні механізми, і ринок потрохи піде. Питання принципове, чи дозволять іноземцям, компаніям, юридичним, фізичним особам придбавати землю сільхозпризначення. І ще один цікавий, от, наприклад, я також почитав, послухав, це закон про спліт, роз'єднання там повноважень Нацбанку, Нацдержкомісії цінних паперів. Виявляється, 16-го чи з якогось 17-го чи кінця 16-го року вже Європейський Союз погодив, уже Міжнародний фонд уже тиснув на Україну, тому що треба, щоб розвивався цей ринок і роз'єднати певні функції. І зараз Зеленський про це говорить, хоча Порошенко у нас великий фінансист, економіст, і не могли протиснути ці законопроекти. Тобто багато реформ, вони просто назріли, вони вже просто от стоять, треба їх запустити. І те ж саме по тим завданням, які поставив президент, щоб дали негласні слідчі розшукові дії НАБУ і ДБР. Ну, це ж давно вже говоримо про те, коли НАБУ треба було прослухати когось, вони залучали СБУ. І так же витік інформації по агенту Катерині, пам'ятаєте, все решта. Тобто це певним чином дає можливість витоку певної інформації на стадії НСРД. Тому
звичайно, нормальна ініціатива. По Вікторії все правильно. Я вважаю, що Жученко з Головіним повністю поховали справи по Вікторії. На скамі підсудних має сидіти, крім тих, хто сидить, також Труханов наш всім відомий. Тому що за логікою Чорний чомусь сидить, а Труханов не сидить. Чому не сидить? Тому ви не праві, що нічого не зміниться. Правильно Зеленський зробив меседж. Я вважаю, що це сигнал для Труханова. Або хай біжить, або готується на скамі підсудних. Тобто так докорінно і вже найближчим часом може відобразитися це засідання на долі нашого міста. Я цього хочу. Добре, щодо інвестицій міжнародних, на вашу думку, чи дійсно при такому сприятливому ході і розумінні, що працює наш Кабмін, так, за новими правилами, ми можемо стати більш привабливими для інвестицій для інших країн? Вже найближчим часом. Так, але не в такій довгостроковій перспективі. Слід відзначити, що поки що ми об'єкти, от для тих, хто хоче нас заграбастати, ну, по-різному, військовим шляхом, там, економічно, фінансово, ми маємо доказати, що ми чогось варті. І що нам не просто розглядали як якийсь сировинний придаток, а дійсно як суб'єкта, з яким можна співпрацювати. Ну, можливо, і фінансово. Саме тому Зеленський каже про створення боєздатної армії. 100%. Так? Я також на цьому зауважу. 100%. Це перший крок. Не хочеш годувати іншу армію, годуй свою армію. Це перший крок. Другий крок, який мені сподобався, подобалося це по результатам поїздки в Польщу. Це енергоальянс Польща, США, Україна. Це, якщо так вийде, і США буде поставляти нам, розумію, що поки що про власний видобуток ще мовчимо, поставляти скраплений газ, це також уже один із елементів енергонезалежності. І так, крок за кроком, ми дійсно можемо стати інвестиційно привабливою країною. А ресурси бурштина найкращого чи одного із найкращих поза якістю у світі і по запасах. Про всі ці аспекти сьогодні казав Володимир Зеленський. На вашу думку, ось такий хід засідань та праці Кабміну, він може якось докорінно відобразитися на міжнародних відносинах, тому що це може бути показником того, що країни якось змінюються докорінно чи ні? Чи все ж таки, коли будуть певні кроки конкретні якісь та результати, тільки тоді щось зміниться? Ну, скоріш за все, друге, коли будуть вже певні результати, тоді можна про щось говорити предметно, тому що наразі що вони бачать? Що прийшла політична партія, яка користується великою довірою, да, вона отримала кредит довіри, почала формувати Кабмін. Да, на всіх етапах були скандали, але скандали були невеликі, це було виключно суто в українському такому медіапросторі. Да, медіапросторі, політичні просто такі баталії. До серйозних наслідків вони не призвели. До втрати довіри і якоїсь розуміння європейцями, що відбувається власне в нашій країні, вони також не призвели. Тобто все нормально, ми користуємося їхньою підтримкою, і поки що нам всі дають зелене світло, що хлопці робіть, бо це треба було робити вже давно. Тобто в нас є певний карт-бланш. Так, зараз є, але питання є, що, як вони ним скористаються, тому що це вже можна буде говорити, коли побачимо перші результати. Це раз, і по-друге, я ж хочу також наголосити, що це має мати якесь відображення в реальному житті, тому що для інвестора головне не декларації чи курси, а реальний ефект, який має практичне значення. Тому що, зверніть увагу, буквально на минулому тижні суд Приморський, здається, якщо не помиляюсь, скасував виділення іноземному інвестору Ашану, який будував великий супермаркет, ну, намагався будувати і пройшов всю, відповідно, дуже довго тривалий час процедуру. Викупив офіційно цю ділянку землі, пройшов процедуру, отримав необхідні документи, а згодом якийсь Приморський суд зібрав за позовом якимось чимось, розглянув, скасував це все і передав швиденько всі там права на землю. Там трошки по-іншому, там слідчий арештував і передав на збереження АРМА. АРМА продала. Вирішила, продала, що вона має право скористатися своїм правом продажу активів, замість того, поки не вирішив взагалі спір. Продали якісь компанії з 1000 гривень. Ну, насправді кажуть, що за всім цим торчать вуха Галантерніка. Чи дійсно це так, чи ні, тому що це я знаю цю історію. Але це ж для наших іноземних інвесторів от реальний сигнал. Чи можна інвестувати, чи можна вкладатись, якщо у нас відсутнє. Ну, АРМА – це ось дуже корумпована структура. З 5 вересня, якщо не помиляюсь, має запрацювати антикорупційний суд. Так. Ну, вони хочуть завтра, можливо, внести певні зміни, і мене турбують зміни, виключно відкладення можливості розгляду справи по краяну Труханова, чи не
перенесуть, вони знову, вірніше, не відкладуть, щоб розглядалася справа в загальній юрисдикції суду. А от по рейдерству також цікава історія. Тож ж на пустому місці. Все чудово, всі знають. У Петренка, міністра юстиції, були свої реєстраційні служби, реєстратори, які так звані чорні реєстратори. З нотаріусами, реєстраторами, які там реєструвалися, нібито це Донецькі, Луганські, тікали звідти на підставні адреси. І все робилося за один, за півгодини, там, що треба зміни в реєстраційному в реєстрі. І потім ти судишся по 3-4 місяці роками те, що відбувається «Червоні зорі» санаторій. Теж та сама схема. Тому все відомо, просто немає має бути політична воля це закрити, зняти з реєстру доступи до таких державних реєстраторів, припинити доступ, і буде все чудово. Ну, і це взагалі про створення умов не тільки для міжнародних інвестицій, а й для певного клімату, створення для наших підприємців. Та й внутрішній клімат, звичайно. Сьогодні Рябошапка також казав про це. Давайте послухаємо. Правоохоронна система повинна допомагати бізнесу, захищати бізнес, який здійснюється законним шляхом, і повинна зробити все, щоб власне система органів досудового розслідування, система органів кримінальної юстиції не була джерелом незаконного збагачення керівників цієї системи. І от я недавно чув досить погану характеристику, але вона була буквальна, що, на жаль, система правоохоронних органів перетворилася свого роду в організовану злочинну угрупування. От я хотів би це змінити дуже швидко, рішуче і, як кажуть, вогнем і мечем ці речі випалювати, щоб до нового року, власне, прокуратура стала взірцем для всіх правоохоронних органів, а всі інші правоохоронні органи стали чи брали приклад із оновленої і очищеної прокуратури. Знову ж таки, лишається кілька місяців, чи щасливо. Можливо це на всіх ланках повністю зробити? До нового року. Ми бачимо вже звільнення певних представників. Так. До нового року це досить такий термін, ну, якщо мова йде про те, щоб він очолює Генпрокуратуру, щоб навести в прокуратурі лад, то 3 місяці – це досить реальний термін, на мою думку. Щоб навести, ну, як лад. Мінімум, от він подав сьогодні меседж і почати його реалізовувати. Закінчити питання, але от сигнали одразу всі відчують, повірте мені. Коли Генеральна прокуратура почне свої, в гарному сенсі, щупальця пускати на нижче стоящі органи, вони це відчують одразу. Інспекції, прокурори, там куратори, коли приїдуть, повірте, все буде по-іншому. Але тут є ризик того, знову ж таки, щоб це рішення було максимально вивірене, да, щоб воно було максимально продумане, тому що ми знаємо, що прокурори – це такі люди, які чудово знаються на законодавстві, і ми вже бачили неодноразові випадки, коли людина, ну, на якій просто кліма нема де ставити, як кажуть, і її звільнили, і тому що, ну, ну просто вона фактично знищували будь-яку довіру до тої інституції, в якій вона працює. А потім через суд ця людина поверталася на роботу, і держава ще виплачувала їй гроші, які вона не доотримала. Компенсацію, да. Так. От, ось, щоб не було такого, що вони потім через суди... Починати треба, мої друзі, з того, що відновлювати, про це чомусь не говорили, відновлювати інститут права в країні. Тому що без верховенства права всі інші потуги будуть, чесно кажучи, неефективні або в мене викликають сумнів. Без відповідної судової системи, а повірте мені, буде відповідна судова система, яка буде відповідати на запит суспільства, на наші очікування. Її також обіцяють реформувати. То всі інші органи не змушені будуть підтягнутись під ті стандарти, які здає судова. Без судів це все дуже, дуже такий шлях досить, на мою думку, досить такий скептичний. Ну, меседжі також послані. Дуже швидка зараз кваліфікаційна комісія суддів і перезавантаження, і кількість суддів Верховного суду зменшити, і змінити склад Верховного суду. Виникає питання. Можливо, потенційно лишиться дуже багато кадрів без роботи. Куди підуть ці люди? Ось та просто цікаво. Хіба нас має це цікавити? От чесно вам скажу. Нас має цікавити майбутнє країни. А хто залишиться без роботи, так це або бездарі, або лодарі. У нас дуже... Навпаки, у нас проблема сьогодні з кадрами. У нас не вистачає людей. Люди їдуть талановиті за кордон.
пора припинити це і підвищити народжуваність. Ну, для цього проблема так. Не такий лозунг, кохаємося. У нас дуже багато фахівців, українців, досвідчених, з якісно, які якісну освіту отримали. Проблема в іншому, що вони не можуть потрапити до органів державного управління. Попри кумовство, попри різні, і попри мотивацію. Ви подивіться, який там рівень зарплат. Там не дуже високий рівень зарплат, тобто дисбаланс є. Якщо ти хочеш від чиновника, який підписує папери на мільярди чи на десятки мільйонів гривень, отримуючи зарплату 10 тисяч гривень, бути об'єктивним, то, вибачте, це, ну... Ну, це якась певна... Дисбаланс є, його треба ліквідувати. І треба, щоб була мотивація для молодих, креативних людей дійсно йти в державні органи управління, займатися державою, і тоді якісно зміниться життя наше. У нас лишається кілька хвилин, отже, підбиваючи підсумки, на вашу думку, чи будуть зберігати такий самий темп наші нові слуги народу до кінця року вже навіть, чи побачимо ми певні результати ось цих завдань, які були поставлені сьогодні? Ну, я сподіваюся, не тільки темп будуть зберігати, а і якість буде дуже висока. Якість цих перетворень буде саме та висока, яка потрібна країні. Чи що саме може, наприклад, саме вас розчарувати, якщо найближчим часом відбудеться чи не відбудеться? Слова не підтверджені справами. І знову відродження корупційних схем на найвищому державному рівні. Дякую, Ярослав. Я скажу, що, звісно, хочеться побажати успіху, удачі, щоб такий темп взяти, він продовжувався, але щоб рішення були максимально продуманими і не допускали помилок. Ті ситуації, які ми бачимо, коли іде певний тиск на пресу, да, не пускають там і в Верховну Раду були проблеми з допуском, і наразі ми бачимо засідання Кабміну в закритому режимі. Як на мене, це ті речі, які не повинні відбуватися в незалежній Україні, і необхідно змінювати ці підходи. Це раз, друге, те, що все ж таки мають займати цими справами професіонали. Тому навіть якщо не вистачає компетенції, бачимо, що там багато людей нових, які ніколи не працювали. Я думаю, що це не має бути якось зазорно, да, щоб вони зверталися до консультації, до тих людей, які вже працювали. Нам необхідно не просто зробити швидко зміни, нам треба зробити ці зміни максимально продуманими, логічними, і щоб не залишилося жодного шансу їх через порушення процедури прийняття, наприклад, скасувати, відмінити, повернути назад. Тому треба робити так, щоб не було помилок, щоб потім ця робота просто не завалилася. Дякую, Руслан. Я підтримую думку Ярослава. Хочу додати, що дійсно є великий кредит довіри у людей, і саме головне його не підірвати. Тому що як тільки ти втратиш цей кредит, то сила чи хвиля розчарування буде настільки шаленою, що змете все на своєму шляху. І отже, підбиваємо підсумки нашого інтерактиву. Виходячи з нього, бачимо, що дійсно все ж таки ще має високий рівень довіри новообрана команда. Підтримуєте курс роботи нового Кабміну. Так відповіли 90% наших телеглядачів. Я дякую вам за те, що прийшли до нас у студію. З нами сьогодні були Вадим Аксюта, Руслан Форостяк, Ярослав Католик. Ну, а я на цьому прощаємося. Вже незабаром на вас очікують світові новини, тож не пропустіть.